Доброго вечора нашому гостю. Тож, відомо на сьогодні, скільки на території Дніпропетровської області знаходиться автомобілів з іноземною реєстрацією, що мають бути заявлені для митного для розмитнення, для митного оформлення? Добрий вечір. Хочу зазначити, що ми вже здійснили митне оформлення за той період, коли закон дозволив це робити, в кількості близько 5000 таких одиниць. Скільки знаходиться на території області, ми не можемо сказати, бо в нас відсутні такі цифри. Але можна прогнозувати, що ця цифра близько 7-8 тисяч. Тобто ще там десь 3, а то й 4 тисячі мають бути розмитнені. Так, я думаю, що цифра десь така, 3-4 тисячі, і ми можемо забезпечити здійснення митного оформлення в таких обсягах. А це вірна цифра, кажуть, що є такі дані, що завдяки розмитненню євроблях Україна вже отримала в бюджет понад 10 мільярдів гривень. Це по Україні. Так, це правда. Щоденно ця цифра змінюється. І можна сказати, що ця цифра буде сягати більше 10 мільярдів гривень. Можу сказати, що по нашій митниці з тих 5 тисяч автомобілів, які ми вже оформили, більше 200 мільйонів вже пішло до державного бюджету України. З нашої області? Так, це саме з нашої області. Угу. А скажіть, будь ласка, а яка вартість, ну, взагалі, яка вартість тих автівок, які розмитнюють? Ті автівки, які розмитнюються у нас за цей період, ми вже можемо сказати, що це приблизна вартість від 3,5 до 7 тисяч євро. Так. А вік? Вік 7-10 років і навіть більш старші нові, за 7 років. І так? Навіть більш нові. Угу. І яке мито сплачують, середній розмір? Середній розмір всіх митних платежів, які підлягають сплати, це ввізне мито 10%, акциз, який враховується від віку та від об'єму двигуна, та ПДВ загалом складає в середньому десь 62 тисячі гривень. 62 тисячі, якщо автівка коштує, наприклад, там 5 тисяч євро, то десь приблизно 60-65 тисяч треба сплатити за... Ну, можна так сказати, що це та от середня, середні платежі, які сплачуються. Ну, це ж пільгова вартість, чи ви повну називаєте зараз? Це та вартість, яка станом на сьогодні, тобто до 22 05. Лютого, буде, ну, підлягає сплаті. Угу. З урахуванням коефіцієнта 0,5, який ми розраховуємо по акцизному податку. Так, а тобто вона буде там 120-130 і більше, так, ця вартість? Я не хочу, звісно, лякати наших мешканців, але, ну, після, після 22 лютого, звісно, акцизний податок буде розраховуватись за повною ставкою. І, звичайно, митні платежі суттєво зростуть. Угу. В півтора, ну, до двох разів. Давайте трохи докладніше про вашу роботу. Кажуть, що був ажіотаж у перші дні, коли закон запрацював і пішли оформлювати. Був ажіотаж і кілька днів там, або навіть тижнів. Що зараз? Зараз я так можу припустити, що сьогодні теж ажіотаж, тому що термін закінчується, так? Саме так, як ви сказали, тільки якраз навпаки. Угу. В перші дні, коли вступили в силу положення законів, майже не прослідковувались митні оформлення. А, ніхто не ходив? Звичайно, люди готувалися до цього, люди вивчали. Крім того, для того, щоб здійснити митне оформлення, треба спочатку зняти з державної реєстрації в країні придбання, оформити документи відповідні щодо купівлі цього автомобіля, зібрати необхідні платежі, кошти саме, які йдуть як митні платежі, і підготувати митну декларацію і здійснити митне оформлення. То це, звичайно, якийсь час. На цей час люди витрачали, готувалися до цього. Mm-hmm. Станом на зараз, що я хочу сказати, що
Якщо ми починали митне оформлення з 20-30 автомобілів на добу, то за останній тиждень ця цифра сягає 250, і я вже прогнозую, 250 що, на добу? Так, на добу, і ця цифра буде зростати. Тому я хочу сказати, що ті заходи, розповісти про ті заходи, які ми вже вжили для того, щоб дати нашим громадянам можливість здійснити таке оформлення саме в пільговий період до 22 лютого. Я вас правильно розумію, ваші фахівці, вони працюють зараз у підвищеному такому ритмі, так? Вони працюють в дуже важкому ритмі, навантаження дуже високе на кожного працівника відділів митного оформлення, які займаються здійснення митного оформлення. Для того, щоб можливо було зробити таке митне оформлення, ми організували в чотирьох місцях. Чотири пункти є у нас у місті чи в області? У нас одне місце митного оформлення в Кривому Розі, так, і три місця митного оформлення, де здійснюється митне оформлення автомобілів на єврономерах в межах міста Дніпропетровська. Я хочу нагадати адреси. Ці адреси є на сайті фіскальної служби, на сайті нашої Дніпропетровської області фіскальної служби. Адреси Кривий Ріг – це Криворізький район, СМТ Радушна, Нікопольське шосе, 2А. Митний пост Лівобережний, місто Дніпро, вулиця Новоселівська, 23. Митний пост Слобожанський, Дніпропетровський район, СМТ Слобожанське, вулиця Ніжніпровська, 1К. І митний пост «Аеропорт», відділ митного оформлення номер 2, місто Дніпро, вулиця «Аеропорт 42». Я хочу закликати тих митних брокерів, які подають декларації, щоб вони якомога рівномірніше подавали митні декларації, тому що в нас основне навантаження… Один пункт має так, у нас основне навантаження відбувається на митному посту «Слобожанський», де працює 25 осіб постійно, які здійснюють митне оформлення. Ми туди додали на цей час ще 5 посадових осіб, які допомагають здійснювати митне оформлення. Але взагалі то дуже високе на них навантаження. А там пустують пункти? Чи а там так здійснюється митне оформлення, але не в тих обсягах. Тому я хочу закликати всіх декларантів більш рівномірно подавати митні декларації. Не тільки до Слобожанського, йдіть і в аеропорт також. І так, третій. Це митний пост Лівобережний, вулиця Новоселівська, 23. Так, так. Звичайно, там менше посадових осіб, які здійснюють митне оформлення, але також вони це здійснюють. Крім того, ще хочу всім повідомити, що з сьогоднішнього дня ми вжили заходів для того, щоб здійснювати митне оформлення до 24-ї години щодобово. Цілодобово працюють, так? Ну, не цілодобово, але митні пости починають роботи з 9-ї ранку і до 24-ї години до кінця наступного тижня. Для так, того, щоб всі охочі максимально могли здійснювати митне оформлення саме за пільговими ставками, щоб не переплачувати митні платежі. А скажіть, будь ласка, це тривала процедура? Скільки часу займає у власника автомобіля зареєструвати його? Скільки часу? Якщо ми будемо казати про час здійснення митного оформлення, то фактичний час оформлення самої митної декларації займає близько 3 до 4 годин. 3-4 години. Але цьому передує підготовка, подача документів, перевірка. Бувають випадки, коли є неспівпадіння в поданих документах та декларації. Тому бувають різні випадки, цей час може бути продовжений, але ми намагаємося робити так, щоб максимально швидко здійснювати митне оформлення. Як зміняться умови митного оформлення після закінчення пільгового періоду? Буде дорожче в половину і все? Чи ще щось? Так, звичайно, до 24 травня всі ті особи, які везли автомобілі на єврономерах з порушенням митного законодавства, вони ще зможуть здійснювати таке митне оформлення, але вже за повними ставками акцизного податку, який складає значну, це десь
складає до 50% від загальної кількості митних платежів. І ця знижка, ця 50-відсоткова знижка, вона діє один раз для однієї людини? Чи людина може декілька разів оформлювати машини? Ні, звичайно. Цим законом на одну особу одна знижка. Так, передбачено ввезення в такому режимі пільгового оподаткування на одну особу, один транспортний засіб. Тобто дві автівки, наприклад, я не можу купити? Можете, але за другу прийдеться сплатити за повними ставками. Так, зрозуміло. Ну що, давайте ще раз резюмуємо, до якого часу можна скористатися цією процедурою пільговою, і куди приходити, і що треба мати, щоб простіше пройти цю процедуру? Чотири митні поста здійснюють працюють, митне так. оформлення до 24-ї години. На сайті можна знайти. В цю суботу-неділю це останні вихідні перед закінченням пільгового періоду, якими можуть скористатися наші громадяни для того, щоб здійснити митне оформлення. Тому що я прогнозую, з понеділка кількість охочих значно збільшиться. Тому я прошу всіх використати ці вихідні для того, щоб здійснити митне оформлення. Угу. І чотири пункти адреси дивіться на сайті митниці, так? Так. Дякую вам, дякую за візит до студії, за те, що роз'яснили інформацію. Дякую.